Дві речі стануться найближчим часом. Спершу задзвонить отой телефон, а тоді ви будете в цих наручниках. Він і далі дзвонитиме. Хто ти, дідько, такий? Той, на кого ти не чекав. Джек Річер. Пурпурове серце, срібна зірка. Ви легенда. Що ви ще чули? Потрібна допомога. Хтось убиває солдатів. Тих, у кого ви були командиром. Час починати полювання. Я ще не знаю вашої ролі, та обіцяю з'ясувати. Ніхто нічого не з'ясує. А може відірвати вам руку? І забити вас нею. Том Круз. Річер надто близько. Як же туха? Не люблю хвостів. У жовтні. Ти ж знаєш, ти труп. Один з нас не жилець, це точно. Я чую у твоєму голосі странче. Зараз ти чуєш нетерпінність. Справедливість. Вже іде. Джек Річер, не відступай. Вибачте, людині недобре. Заходьте краще сюди. З 20 жовтня у кіно.